Через жовту зону карантину в Одесі може закритися більшість навчальних закладів. Офлайн працюватимуть 78 шкіл, 85 дитсадків та 9 закладів позашкільної освіти. Саме у цих освітніх та виховних установах від ковіду щепилися 80% працівників. Список закладів, які працюватимуть, оприлюднила директор міського департаменту освіти Олена Буйневич. Крім того, нова карантинна зона передбачає, що держслужби, підприємства торгівлі та сервісу зможуть працювати, коли виконують такі самі умови щодо вакцинації працівників. Якщо ми будемо в жовтій зоні, то тоді у нас норматив 80% працюють наші заклади освіти. І бізнес також може працювати, якщо буде 80% вакцинованих. По департаменту освіти, Олена Валеріївна, можливо, добавить в розрізі наших шкіл, то, звичайно, показник в цілому збільшився. Сьогодні це 63,6%, але ми розуміємо, що це в цілому у нас нема ще 80%. Да, є школи, які забезпечили 80%, тобто ті школи, ті заклади будуть працювати. До того ж, триває вакцинальна кампанія і серед одеситів. У місті зроблено 303 тисячі 875 щеплень від коронавірусу. Перший укол отримали понад 160 тисяч осіб, а повний курс імунізації завершили 143 тисячі 68 людей. Нагадаю, у зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації уряд ухвалив рішення щодо продовження дії адаптивного карантину до 31 грудня поточного року.